Весна красна летить по білім світу. Уся земля в чарівному вінку. Ароматів скільки, скільки цвіту! І чути скрізь мелодію дзвінку. Пташки співає, пісня не вгасає, а серця досягає і душі. А скільки щастя людям посилає. Тож зупинись, послухай, не спіши, бо все в свій час. Не рано, не пізніше, в годину певну, як пора прийшла, тоді стає відразу цікавіше, тоді душі подія досягла. А пісня весняна якраз у пору, вона прекрасна, як сама весна, тож підніми голівку в небо, вгору. Природу слухай, як звучить вона.